от на роботу берете садочок з собою з дому чи десь в найближчому закладі навчаєтесь? Беру садочок, але в даний час я в декретній відпустці. Обід на роботі. Ви берете з собою з дому чи десь? Ні, в столовку хожу. Ну, по правді, я не обідаю. Я вже тоді, коли прихожу з роботи або там з учоби, тоді вже обідаю. З собою беру. Не брав з собою. Ну, десь столовка, кафе. От ви берете їжу обід з собою з дому? Звісно. З дому? Звісно. Ні, нічого не беру.